Вінниччина продовжує приймати біженців. Лише за минулу добу в області транзитом зупинилося понад 100 людей. Більшість переселенців з Донецької, Миколаївської, Одеської, Запорізької областей, Харкова, Херсону, Бучі, Чернігова та Слов'янська. Загалом від початку повномасштабного вторгнення рашистів Вінниччина прихистила більше 170 тисяч внутрішньопереміщених осіб. З них майже 52 тисячі – це діти.